Чверть століття в масштабах історії – невеликий проміжок часу, а от для одного з кращих учбових закладів Херсонщини – це ціла епоха. 25 років від дня заснування відзначила школа гуманітарної праці. Жодна шкільна актова зала не здатна вмістити ту кількість охочих привітати із ювілеєм педагогічний колектив, що завітали на свято. Тому традиційно всі урочистості проходили у стінах Херсонського облмуздрамтеатру. Хочу поздоровити школу з великим святом. 25 років – це чверть століття. Велика вдячність керівнику, який заснував цю школу. Ви знаєте, вона є такою перлиною на теренах нашої України. Оскільки, якщо ми звернемо увагу по всіх обласних містах, навіть у Києві, школи такого фаху, школи такого рівня гуманітарної немає. Іду з словами вдячності і величезної подяки от за той досвід, за ту ініціативу і батьків, і викладачів, які, от, знаєте, настільки відповідально ставляться до процесу виховання, і в кожній дитинці бачать таку повноцінну багатогранну особистість. Яскравий феєричний концерт, створений учнівським та педагогічним колективом, не залишив байдужим нікого. Гості не шкодували оплесків. На свій 25-й ювілей школа гуманітарної праці запросила найкращих друзів. Серед них і ті, хто стояв у витоків заснування учбового закладу. Тоді в успіх експериментальної ідеї заснування так званої школи повного дня мало хто вірив. А я-то хорошо знаю, сколько переживаний, сколько, так сказать, стараний, сколько затрат энергии было потрачено на то, чтобы создать такую школу. Сегодня мы знаем о том, что это образец не только для Херсона, но и для всей Украины. Артему Александровичу удалось создать очень хороший коллектив. Успіх цієї авторської школи криється у повсякденній праці, переконана професор, член Академії педагогічних наук України Євдокія Голобородько. В школі багато цікавого, структура. Тут і школа, і дошкільне відділення, скільки кружків, скільки студій, а вже учасників, скільки у них і победителей, і конкурсів, і олімпіад, і міжнародних. І потім в цьому році от, був конкурс на програми, школьні програми. Можете представити, скільки школьних програм? 10 програм в одній школі отримали гриф міністерства. У концерті взяли участь та привітали весь педагогічний колектив зі святом і випускники школи. Вони з теплом у душі згадують вчителів та дякують їм за щасливі шкільні роки. Хочу виразити свою благодарність Артему Олександровичу Кияновському за те, що він так відноситься до своїм воспитанникам. Він дуже любить своїх дітей. І благодаря нашій школі я змогла сформуватися як лічність. Більше того, атестати у школі гуманітарної праці отримують вже поколіннями. В школі дають розвиття на майбутнє. І от спустя період часу я вже привела в цю школу двох своїх дітей. На сьогоднішній день двоє дітей вчаться вже в школі гуманітарного труда. У тому, що школа гуманітарної праці – це взірець педагогічної майстерності, переконані і батьки, оскільки в навчальному закладі приділяють велику увагу самоосвіті та вихованню, розвитку творчих здібностей. В дітях виховують не тільки людські качества, але і качества трудолюбивості, внимання к близьким і родним, уваження к старшим. На сьогоднішньому іменно це так важливо, це так здорово. Школа гуманітарної праці – це не просто колектив педагогів-професіоналів, які передають свої знання дітям. Це велика дружня шкільна родина, в якій панує повага, любов та вдячність. Людина може бути щасливою тоді, коли вона росте впевнена в собі, коли вона знає, що вона талановита, коли вона знає, що все задумане, вона може здійснити, і для цього в неї немає ніяких перепон. У цій школі навчають саме цьому. Більше 20 років я проработала воспитателем дошкільного блоку в школі гуманітарного труда. Для мене це було щастя. 20 років щастя, 20 років творчества, 20 років спілкування з прекрасними людьми в замечательній творчій атмосфері. Я бажаю своїй школі безконечного процвітання. Щирі теплі слова привітань від гостей, батьків та учнів, яких цього дня було вдосталь, то найбільша нагорода та похвала для всього педагогічного колективу та особисто директора школи гуманітарної праці Артема Кияновського. 25 років пролетіло як один яркий і неповторимий день. Я дуже благодарен тим батькам, які повірили, колективу, який працює вже багато років над тим, щоб наших дітей робити найкращими.
И я очень надеюсь на то, что наша деятельность и общественная, и научная, и просто учебная будет полезна гражданам Украины. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Херсон плюс».